Вітаю, це програма Київ голос. Важливі розмови із цікавими людьми. Сьогодні ми багато будемо говорити про нашу культуру і історію, про те, як нам віками намагалися нав'язати чуже і викорінити все наше українське. Отже, сьогодні здебільшого ми будемо говорити про дерусифікацію, де комунізацію Києва і взагалі деросіїзацію де Києва. Мені здається, але не тільки торкнемося ще й багатьох цікавих і важливих тем життя нашого міста. Вітайте в студії «Голос» гостя. це Володимир Прокопів, заступник голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень, голова фракції Європейська Солідарність у Київській міській раді. Добрий вам день, доброго дня. Знаєте, Володимире Володимировичу проанонсувала, що будемо говорити про культуру, про історію. Будемо, але хочу почати з вас. Скажіть, будь ласка. Які ваші особисті плани, можливо, професійні плани зруйнувала ця війна? От що не вдалося задумане втілити цього року? Ви знаєте, мабуть, ця війна змінила все. І взагалі кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. В даному випадку так і вийшло. І все, що планувалося там в особистому плані, в робочому плані, в якихось великих проєктах, довелося звернути і почати жити в якійсь зовсім новій реальності. Ну, зрештою, знаєте, от що стосується там вашої професійної діяльності, зокрема як людина, яка опікується там питаннями самоврядних повноважень, мені здається, що. Там, ця ситуація навіть посприяла, в тому тому що от закон про декомунізацію, скільки у нас 8 чи 9 років був, так? але стільки не було зроблено, як за останніх 8-9 місяців, 10 майже згодні? Згоден. Більше того, надзвичайно вдячний вам за це питання, бо ми повинні а, розуміти самі і доносити до людей. Бо в багатьох виникає питання: от невже зараз на часі, коли війна, коли кожна копійка на рахунку. Е, невже зараз на часі займатись е, там, знімати якісь вивіски, е, пам'ятники, перейменовувати вулиці. Е, і багатьом здається, що е, це про тупоміку, що це якраз про назву вулиці чи про той чи інший пам'ятник? Ні, це не так. Е, пропаганда це як у військових артилерії. перед тим, як захопити країну. Е, у неї від забирають е, мову, е, забирають історію, забирають героїв і забирають у людей е, розуміння, що така країна взагалі існує. Ну, власне, ми це бачили так і цієї весни, коли окупанти коли е, захопили, окупували Маріуполь повністю. Перше, що вони зробили, вони виправили українське і на, на оце російське. Тобто для них це важливо, бо вони це робили віками. Як я сказала більше сотні років, тому відповідаючи на ваше запитання, е, потрібно сказати, що ми мали е, закон про декомунізацію. Він був як на мене досить м'яким. І він не був повністю реалізований, тому що ми мали надзвичайно сильне російське лоббі. Ми, маючи демократичні процедури, перед тим як Київрада прийме те чи інше рішення, воно обов'язково обговорювалось там з громадськістю, з там професійними організаціями. На жаль, серед них було дуже багато тих, які жодним чином не представляли громадянське суспільство Києва. Але були на зарплаті у расистів. І це лоббі не дозволяло прийняти нормальний закон, не дозволяло нормально його реалізувати. І тому, крім декомунізації, яка довго тривала і не завершилась, нам знадобилась дерусифікація. Нам знадобилось зробити так, як треба, і так, як має бути, а не так, як це хотіли. В Російській Федерації. І дійсно, зараз е, це лобі. Е, я не вірю в те, що воно зникло. Я думаю, що вони поховалися десь по норах е, і все-таки угу. чекають, що прийде Руський мір, е, але їхнього голосу зараз не чути. І ми маємо можливість е, донести. Е, я зараз навіть не про столицю і не про країну до. Всього світу, чому центральні вулиці мого міста мають носити це, точиться широка дискусія про Пушкіна, Лермонтова, інших е, росіян, а не носити імена Шевченка, Лесі Українки і так далі. Ми маємо можливість зараз е, показувати українських героїв світу. І показувати, що це країна з тисячолітньою історією, е, яка, на мою думку, заслуговує на своє е, значне місце в європейській сім'ї. Скажіть, будь ласка, от е, я так розумію, що саме для того, щоб обійти це російське расистське лобі, так, о, якщо не помиляюся, у квітні чи десь навесні був ухвален, була ухвалена ось ця спецпроцедура, за яку, до речі, ви е, і депутати. Я думаю, що ви особисто отримали дуже багато критики. В чому там особливості її можливо, ми про різні речі говоримо, але е, е, спец... Я, е, спецпроцедура з перейменування вулиць та інших об'єктів міста. Вона була у квітні таки ухвалена. Спецпроцедура передбачала те, що ми дозволили е, голосувати е, через додаток Київ цифровий, брати в цьому участь. Раніше це відбувалося на сайті і слабо е, верифікувалося. Е, участь в голосуванні в Київ цифровий е, по перейменуванню вулиць. Багато, я вже казав про це. Багато людей кажуть, що це не важливо і не потрібно, і не на часі. Але в один день в голосуванні за вулиці взяло більше ніж 228 тисяч людей. 228. це більше ніж населення багатьох обласних центрів. Взяли участь в голосуванні за перейменування ем, тих чи інших вулиць, а голос такої кількості людей. Жодна влада не дозволить ігнорувати, і це вже та сила, з якою ми можемо рухатись далі і. Маючи її за плечима давати конкретний результат, зараз Зараз поговоримо про ось цей додаток, завдяки якому спосіб, так завдяки якому кияни долучалися. Але от дивіться, закидали вам те, що Київрада вилучила комісію з найменувань з цього процесу. Що, що робила ця комісія? Чому? Була критика стосовно цього, мабуть, у тих членів комісії, які не потрапили до нової комісії, були зауваження з цього приводу. Зараз вона називається експертна рада. Вона працює, вона там представлені як громадські активісти, представники академії наук, представники профільних інститутів, києвознавці, інституту національної пам'яті. Нещодавно було там і крайнє засідання, були прийняті вже перші рішення, які стосуються знесення пам'яток, в тому числі знесення, сам себе виправлю, переміщення пам'яток, які мають цінність, і знесення тих, які цінності не мають, як там якісь пам'ятні дошки. Якимось невідомим зараз нам комуністичним діячам, і там переміщення пам'ятника Пушкіну до картинної галереї в даному випадку. Ці рішення вже на даний момент комісію прийнято. Я вам розказував про її склад. Він надзвичайно різний, бо і чиновники, і депутати, і науковці, і активісти, але рішення по і по першому рішенню, і по другому були прийняті одноголосно. Тобто інших думок на даний момент немає, через то нема сумнівів в тому, що ці рішення будуть виконані, бо в нас була там довга дискусія. Чи чіпаємо саме цей пам'ятник, куди його переносимо, яким чином це відбувається, якими документами регламентуємо? Але в кінці це виконувати буде. Я спеціально веду до того до виконавця, виконувати буде департамент благоустрою. Сидить керівник департаменту благоустрою. І на моє питання як голови комісії звертаюсь до вас як до, до виконавця. що ви думаєте про цю дискусію? У нього була проста відповідь: будемо виконувати. Дивіться, давайте розділимо. Бо мені здається, що питання перейменування і питання там переміщення да дерусифікації Києва, шляхом <кхем> там знесення дошок цих з погрудь різних, це ж різні історії. Ну, тобто одна, але це інші, інші шляхи. Тобто ми голосували в Київ цифровому тільки за перейменування. Далі була інша історія, коли ви збирали пропозиції від киян від людей, що де треба прибрати, перемістити, знести. Тому давайте ми все-таки так само і в розмові наші трішечки розділимо. От про перейменування. Безумовно, ви брали участь в цьому голосуванні в Київ цифровому. Скажіть, чи осилили всі вулиці? Бо я ні. Ні, не осилив. Я осилив. Всі вулиці свого рідного Голосіївського району і там кілька десятків знакових по місту і витратив на це відверто ну, дуже багато часу. Так що, аж. Тобто, ви самі розумієте, що процедура була трішечки сирою. З одного боку, сирою, з іншого боку, ми не мали на меті, щоб всі е, 4,5 мільйони киян і гостей столиці, які в ньому проживають, е, взяли е, в цьому участь у всіх вулицях всього міста. Основне, щоб людина мала можливість вплинути е, на процес переіменування вулиці, на якій вона живе, якщо вона перейменовується. Це ж вона зараз живе через рік, два-п'ять вона може жити Неважливо. на іншій вулиці. На даному етапі, приймаючи рішення, ми кажемо, що крім того, що голосують кияни і кажуть свою думку, я вам розказував про величезну кількість мова йде про десятки людей: фахівців, експертів, краєзнавців, які з усіх сторін таке рішення проговорюють. Для того щоб воно не через кілька років знову не змінювалося. і через то було прийнято кілька дуже важливих концепцій, як на мене, наприклад, і ми маємо такі кейси, де люди проголосували за одне рішення, а експертна комісія наполягає на іншому, коли мова йде наприклад про повернення історичної назви. Цій вулиці 300 років ця вулиця мала одну назву. Потім радянська влада вирішила, що не має права Київ носити там свої назви, назви на честь київських князів, і має носити назви героїв Радянського Союзу чи видатних діячів. А люди вирішили, і я їх також розумію, когось своїх сусідів, які там сучасні герої, які дійсно цього заслуговують, на їхню честь назвати, тому що вони цю людину знали при житті. І тут же Київська міська рада мала приймати рішення. І ми маємо кейси, коли Київська міська рада стала. На сторону експертного середовища, коли Київська міська рада стала на сторону ем, громади, mm. а маємо кейс, коли ні одне, ні інше рішення не набрало достатньої кількості голосів і е, пішло на нову процедуру переголосування. Тому я, забігаючи наперед, е, чекав від вас питання, чому так довго е, це не є довго, це. Між е, бажанням зробити швид, швидкий результат і е, бажанням зробити легітимний результат, який через кілька років не почнуть знову змінювати, mm -hmm. ми вибираємо друге. Ми, ми хочемо зробити так, щоб ті назви вже лишились. Е, от як вони 300 років існували, так хай потім 300 років е, існують. І якщо ми для прикладу, я не знаю, знашумівшого, вулицю Московську переіменували на вулицю Князів-Островських. То ми сподіваємось, що жодне наступне скликання Київської міської ради чи людей, які звикнуть жити на вулиці Князів-Островських, не буде бажання більше втручатись в топоніміку і вносити туди якісь зміни. У вас є відповідь на питання, чому взагалі вулиця Москва Московська у Києві проіснувала до 2022 року? Я з цього почав. Ми мали величезне лоббі. Е, російське в тобто ну, не було голосів за це рішення в Київраді чи, чи я? Ну, То я, я не пам'ятаю Я знаю, що багато людей, багато велика кількість громадськості піднімала це питання, щоб все-таки перейменувати вулицю. Але я не пам'ятаю, щоб в Київраді намагалися її перейменувати. А величезна кількість е, людей. Громадських організацій і ще інших е, е, сфер впливу саботували цей процес тими чи іншими е, бюрократичними методами. Через ми перейменовували проспект Московський. Потім мали кілька років судів і виграли ці всі суди, через те, що знову ж таки робили все згідно в межах і в спосіб, передбачений законом. Через те, змогли навіть попри російське лобі, що сильне на той час, перемогти в судах і відстояти ті рішення, які ми mm -hmm. прийняли, збирали. Людей, мешканців вулиці Московської, і лякали їх лякалками, що це ж зараз вам потрібно буде змінювати документи, платити за це гроші, платити свої гроші за зміну вивісок. Для вас це буде купа незручностей і дуже дорого. А це все неправда. І це доводилось розказувати людям і ті, які хотіли чути. Ті, чули і казали, Окей, ми не проти. Але ті, які отримали російські гроші за те, щоб не дати провести це рішення, з ними е, діалог був, був безмістовний, тому що їм були нецікаві аргументи, е, чому так треба зробити. Їм треба було відпрацювати гроші, які вони отримали, за те, щоб цього не відбулось. Я зараз поставлю складне питання. Мені мені навіть самі воно складне, але я хочу, щоб ви на нього відповіли. Вже цікаво, називаючи вулиці, пропонуючи назвати вулиці іменами тих чи інших сучасних героїв, тобто хлопців і дівчат, які загинули на російсько-українській війні. Як обер їх заг... ну, Я не знаю точної цифри, скільки киян загинуло, але там, імена носять окремі. Мається на увазі, що вулиці пропонували назвати ну, там, певною кількістю імен. Хто вибирав? Ну, які підходи обиралися? Що ця людина заслуговує на те, щоб якась вулиця чи провулок носив її ім'я? А ось ця ні. Тут насправді не настільки складно, як ви мене лякали. Ну мені що... складно, бо я собі не уявляю, якби я була дотична до цього процесу, я би не зм... ну, я, я би утрималась. Знаєте, оскільки ви брали участь, самі зізнались в голосуванні в за перейменування вулиць. Я підозрюю, що ви в кінці дивились результати голосувань, і здебільшого 95% випадків, мабуть. Перші ті вулиці, які вигравали, вигравали не в відсотках, а на порядки. Там одна вулиця набрала 7 тисяч, а інша 30. Відповідно, Київській міській раді було просто експертам. Було складно заперечити щось ті вулиці, де я 30 не про це. Я про пропозиції. От, от, от. Пропозиції ми давали всі, які надходили. Якщо, ага, якщо їх було вісім, будь ласка, за вісім голосуйте. Якщо дванадцять, будь ласка, за дванадцять або три, скільки надійшло пропозицій, стільки виставлялось на голосування. І будь ласка, воно рейтингово відкрите. І ну, як на мене, це саме чесна процедура. Знову ж таки, бачите, я я можливо не, не, не можу сформулювати правильно це запитання. Дивіться, умовно. Умовно, є якась людина, мій знайомий, мій друг, який віддав своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність. І я могла запропонувати якимось чином місту. В його честь назвати чи хто може запропонувати а, місто, в його честь назвати вулицю, школу, провулок, не знаю. Як відбуватися? Будь-хто, ви, ви, ви як громадянка, ви як член трудового колективу, ви як член ОСББ, ОСН будь-якої організації, е, яка існує, мали можливість подати до Київської міської ради таку е, Я пропозицію. А далі, е, якщо таких, наприклад, було кілька, це вже залежало від того. Е, яким чином ви себе повели? Е, ви могли як громадянка, ви вважаєте, що так правильно написати цю заяву, занести в міську раду mm -hmm. і далі дивитись, що з цим відбудеться? Або е, вважаючи, що таке рішення має бути прийнято, е, витратити свій час, загітувати сусідів, щоб вони витратили свій час, е, агітувати в колективах, агітувати в соцмережах. Е, і отримати величезну кількість голосів. Цей процес уже зупинений. Чи все таки, якщо є такі ініціативи, то можна подавати, наприклад, шляхом створення петицій? Я знаю, що от на присвоєння звання Героя України створюються зараз петиції. Якщо набирають голоси, то розглядають там присвоювати і чи ні? Дякую за це питання. І петиції можна подавати, і цей інструмент mm -hmm. е створений. Я гордий, що я був одним з авторів його. І він буде працювати, і процес не завершений по перейменуванню вулиць. Він іде і зараз зараз ще додавало шість вулиць, які в найближчий час будуть виставлені на голосування в Київ цифровому. Їхнє перейменування це, якщо я не помиляюсь, проспект Правди, Воздухофлотський проспект Короленківська вулиця, ще кілька Петрівська алея. І я думаю, що це ще не кінець. Що ще будуть пропозиції, які будуть брати участь в рейтинговому голосуванні, будуть розглядатись експертною комісією, і потім Київрада буде приймати по них рішення. Зараз, до речі, в рамках дерусифікації ми не завершили навіть ще ті вулиці, які прийняли рішення, що ми їх точно перейменуємо. Це десь 332 вулиці. Які мають бути перейменовані, прийнято рішення, що вони будуть перейменовані, а на даний момент вже перейменовано десь більше 200. Тобто ну, більше ніж дві треті вже виконано станом на сьогоднішній день. Решта я прогнозую, mm -hmm. що це також не дуже довгий час, в моєму розумінні, не довгий, десь до двох місяців будуть завершені. І більше того, я прогнозую, що одиниці. Ще залишаться через дискусію, яка буде точитися між експертами, громадськістю, фракціями в Київській міській раді і іншими учасниками цього процесу, це вже на власному досвіді. Такі кейси точно в нас будуть. А можете навести приклад такого кейсу? Ну, мені просто цікаво, от, от стосовно якої назви поки що не знайшли спільної мови. Ну, якщо можете пригадати, а, не хочу там робити рекламу тим чи іншим, тому що в більшості тих, які ми маємо зараз, мені здається, що ми досягли якогось можливо хиткого, але компромісу, і зараз. Ем, моє акцентування на них може його порушити. Окей. Мені ще хочеться дізнатися, от, після того, як рішення ухвалено Київрадою. Що далі? Тому що, ну це ж довгий ланцюжок. Наприклад, у мене в Деснянському районі на Троєщині вулицю Драйзера перейменували на червоної калини, але в автобусах до цього часу Драйзера. От, от як далі? Я коли казав, що людей лякали. Тим, що це буде негайно, тим, що це буде довго, дорого і незручно. І казав, що це все неправда, мабуть, тільки в термінах ми могли помилятись, тому що ми казали, що ми будемо робити це лагідно, досить. для того, щоб це не був різкий перехід. Це потрібно відпрацювати. Ми всі користуємось гаджетами. Принаймні більшість людей там навігація. Люди, які користуються громадським транспортом, звикли до того, що написано там. І в багатьох автобусах дублюються назви вулиць. В багатьох офіційних документах в лапках пишуть ще стару назву вулиці. Документ свій з пропискою. Ви змінюєте. Вірніше, ви його не змінюєте не самі, тільки коли ви його будете або планово міняти, або, наприклад, міняти книжечку вже на ID, тоді у вас вже буде нова реєстрація, і ви за це не заплатите ні копійки. Це лагідний процес. І така зміна, наприклад, паспорта. Якщо угу. я вже почав про це говорити, якщо в 25 Людина отримала паспорт з драйзера, то може бути таке, що червоної калини реєстрація в неї буде тільки через 20 років, і в цьому я не бачу нічого страшного. Ну, це правильно. Мені просто хочеться. Знаєте, мені хочеться, щоб швидше ми перебудовувались. Так а от тут люди, чим швидше будуть чути червоної калини, тим швидше будуть усвідомлювати, що вони вже живуть на в новій Україні. Ви знаєте, мені здається, що це багато років тому було. Мені здається, що вчора буквально підходили тямні люди і казали, що ви робите. Ну в Києві ніколи не приживеться. Проспект Степана Бандери ну він це ріже вухо. Це, це може бути у Львові, в івано франківську в якихось західних областях, але не робіть цього в Києві. Ну ну не не приживеться воно. Прийшло кілька років, і абсолютно органічно помінялися адреси, помінялися вивіски на будівлях, помінялися на автобусах і маршрутках. І сприймається вже на слух абсолютно органічно, що проспект Степана Бандери в Києві існує. Отак. От Дуже коротко от скажу таку неприємну. Сьогодні я була в школі в класі своєї дитини, і там одна дівчинка, вони робили бурульки, і вона чогось згадала: вона каже: московський міст. Я думаю, тобі 6 років. Звідки ти знаєш, що він був колись московським? Ну то тобто для мене це вже настільки очевидно північний. Я думаю, Боже, звідки ця дитина знає, що цей міст колись був московським? Тому от перелаштовуватися треба, щоб вже наші діти не чули. Нагадаю, говоримо сьогодні з Володимиром Прокоповим, заступником голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень, головою фракції Європейська Солідарність у Київській міській раді. Пане Володимире, ще от говорили ми з вами, завершили стосовно переіменування вулиць. Коротеньке запитання щодо зупинок, тому що є зупинки, які зараз теж ну там названі на честь не знаю московських е е храмів. Ну, така принаймні на моєму маршруті така є. За це теж візьметеся з часом. Це в причинно-наслідковому зв'язку. Одна з кінцевих одне з кінцевих питань, яке має бути вирішено. Перейменована вулиця. Відповідно, всі зупинки також, ну принаймні ті, які суперечать здоровому глузду, будуть мати нові назви. Ті, які історично зручні киянам, звичайно, чіпати ніхто не буде, якщо вони не суперечать. Законодавство ну, але знаєте, і це треба осучаснювати. В мене, наприклад, знову згадую троєщину. У мене мікрорайон номер 6, Зупинка, мікрорайон номер 6, Зупинка, мікрорайон номер 4 Десь колись воно так будувалося, Троєщина по мікрорайонам, і певно, люди, які там давно живуть, знають, що це, але зараз не про це. Зараз я хочу дуже важлива річ. Отаке От відбувається. Я хочу загітувати наших людей, розуміти, що вони голосують за депутатів місцевих uh -huh. От цього мікрорайону номер 6 в якому живуть люди на Троєщині, Є депутат, який сидить в Київській міській раді, в якого є помічники, яких оплачують люди, які живуть в мікрорайоні номер 6 його завдання було провести опитування серед uh -huh. цих людей. Запропонувати різні варіанти і вирішити питання з з цією назвою. в інших депутатів, в мене, наприклад, на окрузі в Голосівському районі, він старий історично склалася назва, і все, що ми перейменовували, це тільки ті вулиці, які. Вже радянська влада перейменувала, і люди пам'ятали, як вони називалися раніше. Ми їм повернули історичні назви. А там, де нові мікрорайони, це зробити надзвичайно просто, бо ти не міняєш назву, до якої звикли, на якусь нову незвичну. Ти даєш нову назву чомусь новому. Це робити в рази простіше. Сухідно ну, мені тепер стало соромно, тому що ну в принципі, то я мала би звернутися, бо мене це тривожить і хвилює, і, і я для себе щойно усвідомила, Тю, а чого я цього не зробила до цього часу? А є ж процедура? Якщо ви написали таку заяву до свого депутата, він має терміни, в які він вам відповідає. А відповідь, якщо депутат тямний, буде що ваше звернення опрацьовано і буде виконано в такі такі терміни і далі звітує. В своєму звіті річному, що я виконав побажання мешканки отакої. От Добре, дякую за інструкцію. Обов'язково скористаюся. Скажіть, будь ласка, підхід, який можна сформулювати так: головне, щоб не як Росія, головне, щоб не російське для вас зараз пріоритетний в будь-яких рішеннях? З іншого боку, треба дивитись, Росія ж робила не для того, щоб того, що так правильно. Щоб було не як у всьому цивілізованому світі, щоб було інакше, щоб можна було казати, що це е, руський мір, і насаджувати іншим країнам, що от ми відрізняємося від світу, неважливо чим, е, шириною колії, е, часовими поясами чи е, святами от все що завгодно. Тільки От не свята. так, як в цілому світі, Зважаючи, ви самі згадали свята, бо якраз про них я хотіла і запитати. Зараз такі трішечки хаос відбувається в Україні, тому що одні, як, наприклад, моя родина, ми вже перейшли на новий календар. Ми святкуємо свята? І коли там 13 грудня мого чоловіка вітали з ним Андрія, я всім відписувалась там, чи всім казала, типу, ми вже відсвяткували там 1 грудня. Це свято, яка яка ваша думка стосовно нового календаря? Як вам здається, чи треба цей перехід робити таким лагідним поступовим впродовж багатьох років, як з декомунізацією, чи все таки можна ухвалити якісь рішення? Що в Україні тепер Різдво 25 грудня? Е, ви знаєте, можу бути відвертим. Ви почали там з своєї родини, в моїй родині. Я спробую відсвяткувати Різдво 24-го святвечір з дружиною з дітьми, а святвечір 6-го з бабусею. Бо мені так зручно, але якщо відверто відповідаючи на ваше запитання, тут якраз не можна пробувати всидіти на двох стільцях і вашим, і нашим треба прийняти рішення, що державне свято в нас 25 числа. Uh, і пославити крапку. Ну якраз раз є, і якраз зараз така ситуація є. Скільки там здається, два чи три роки, чи може, трішечки? Мені здається, що ще до 2019. Я не я не буду зараз, не можу пригадати, але 25-е е, – офіційний вихідний. Ну тобто це державне свято. Але і 7 грудня державне свято. І ми тут таки намагаємося сидіти в на двох стільцях. І знову ж таки, що от ви коли згадали про свою бабусю? Е, в мене мама старшого віку і 82 роки, і мені чогось здавалося, що для неї це. Це буде там однозначно, але коли я там до неї приїжджала, вона каже Іра, так що коли ми тепер ми не називаємо це Різдво, вона називається коляди, Іра, так коли тепер коляди? Я кажу, так для вас що? Вона каже, Ні, ну, ну я можу і тоді. Ну тобто вони самі не можна вважати, що старші люди, вони, от однозначно, бо ми так звикли. Ні, велика категорія, велика кількість людей готові і самі перейти. Сухайте, ну Тут <смеш> теж мусимо бути відверті е, самі з собою. Ми українці. І в нас е, новий рік, старий новий рік. <смеш> Добавиться ще третій, будуть люди, які будуть хотіти е, його святкувати. Mm -hmm. Але є е, якісь народні традиції, які е, кожна сім'я приймає рішення е, робити це чи ні. І е, будуть робити це мої діти чи ні, залежить від того е, рішення, яке ми з дружиною е, приймемо. Чи ми будемо їм казати, що сьогодні звичайний день, е, там 7 сьомого числа е, я про різдво, е, до якого ми звикли, е, або будемо їм казати, що ми е, з мамою, коли були молоді, це було свято, і ви це пам'ятаєте. Е, я думаю, що такого рішення ми не приймемо, і мої діти будуть святкувати різдво. як Весь цивілізований ну, світ ну правильно, вони будуть жити там, мої, ваші всі діти будуть жити вже в новому світі, в новій Україні. І Мені здається, що чим раніше вони до цього звикнуть. Окей, я ще важливе питання про перейменування, бо ми якось так перестрибнули тему. Про перейменування метро. Мені здається, що е, тема взагалі перейменувань е, вона і виникла. Да? Бо от в новинах з'явилося, що станцію Льва Толстого дружби народів хочуть перейменувати, а потім оба і затихло. Ну, принаймні я Мені не зустрічались новини, що от в цьому напрямку йдуть якісь процеси. Розкажіть, будуть ці станції перейменовані, будуть перейменовані, але знову ж таки хочу повернутися до принципів: зробити швидкий результат чи зробити його логічним, легітимним, і згідно процедур. Київська рада вибирає завжди другий шлях. І можливо немає зараз там широкої дискусії з цього приводу, але я вам гарантую, що дуже скоро ми до неї повернемось і знову ж таки залученням громадськості, тобто безперечно, якесь голосування безперечно. на якесь голосування, очі. Тобто можна одразу гуглити історичні назви тих місцин, щоб бути готовим, так з одного боку, з іншого боку, мусимо розуміти, що місто має бути зручним і зрозумілим. І якщо для прикладу. Метро Проспект Науки угу. знаходиться на Голосіївському проспекті чи навпаки, ну, це плутає людей. Логічно, що метро проспект Науки знаходиться на проспекті науки. Нас немає метро, станції. Не. Я б дуже хотів, щоб воно там було, але поки його немає. немає. А на Голосійському є. є. Давайте ми, ми починали нашу розмову з війни і давайте ми її закінчимо. Хочеться, звісно, закінчити чимось хорошим, я сподіваюся, що от ми а, вийдемо на це оптимістично. Тому, да, тому що перемога це ж теж до чого ми наближаємося щодня. Але багато ваших колег, зокрема, по депутатському корпусі, наразі. На фронті воюють, захищають нас, ми тут намагаємося бути там надійним тилом. Як вам здається, ми виконуємо свою цю роль надійного тилу? Мені би дуже хотілося сказати, що так, але коли дратує, коли ти там дружини зараз немає і встав зранку, готую сніданок. І тільки вибив електроплита, тільки вибив яєчню, Виключили світло. І це вже дискомфортно. І, здається, ну, як же ж так, і мені незручно. І приходить від колег з фракції <кхи> фото з окопу. А у нас сьогодні так. <кхи> Далі без коментарів без коментарів, це правда. Ну і зрештою, не знаю, як ви, вам може ви чоловік, вам складніше. Моя сім'я абсолютно адаптувалася вже до цих, типу є світло, все ти плануєш життя собі на наступних два дні, а раптом будуть аварійні. Ось, добре, все-таки я, я я хочу більше розказати, щоб ви розказали про цю підтримку. Там чи. чи Бо знаєте, зараз там, в кожної бригади, в кожного підрозділу є, що називається там, свій волонтер. Ми збираємо, ми відправляємо. От наскільки ви там, допомагаєте, не ви особисто, а ви, і колеги, допомагаєте тим, хто зараз це присилає вам з фронту ці фото. Um... Ви знаєте, тут борються дві а, важливих речі. З одного боку, якщо ти зробив щось хороше, і про це ніхто не знає, значить ти нічого не робив. З, інш... і, і тут, а, є правда. З іншого боку, а, хочеш зробити щось а, хороше, зроби це тихо. А, кінцева історія. Київ вистояв. Я впевнений, що вистоїть і переможе Україна. І це відповідь на ваше питання. Однозначно вистоїть. І хоча сьогодні, якщо не помиляюся, на сьогодні днями залужний сказав, що в принципі Росія готує повторний наступ на Київ, але Київ вистоїть і ще раз. І щодня, як ми вже говорили, ми наближаємося до нашої перемоги. Ви до речі, вже там думаєте, як ви її відсвяткуєте? А, кожного дня. Поділитись? Ні. ні. <рес> ну що ж, тоді будемо ставити крапочку. Зрештою, закінчили ми нашу розмову з посмішком, бо що, що може, що ще може викликати історія про те, що ми обов'язково переможемо, і це станеться вже дуже скоро. Точно. Дякую вам дуже. Дякую вам. Нагадаю нашим і слухачам, і глядачам нашого ютуб-каналу, що у нас в гостях був Володимир Прокопів, заступник голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень, голова фракції Європейська Солідарність у Київській міській раді. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.